Влада і Аліса завжди разом. Хоч дівчатка і однолітки, одна з сестер відчуває відповідальність за другу. Любимо друг друга. Ну да, совети в школі даю. Ми після школи часто розмовляємо, які у нас оцінки, що у нас, як у нас діла. До 2 років Влада жила в дитячому будинку. Усиновити дівчинку Сергій та Марина Снос вирішили, коли зрозуміли, що можуть допомогти дитині, яка лишилася без батьків. Дітям в домі завжди раді. Не має значення, як дитина прийшов в цей дім. Головне, щоб дитина був вдома. Фонд Ріната Ахметова допомагає батькам у соціалізації всиновлених дітей, а також у пошуку сиріт для влаштування в сім'ю на сайті «Сирітство.НІ». Цей сайт найбільший в Україні. Він дуже глибокий, він дуже потрібний. Іменно цей сайт содержит огромное количество анкет дітей, і поиск на сьогоднішній день дитина – це удовольствие. В програмі «Сирітство – ні» фонду Ріната Ахметова 10 років. При поддержке фонда создан 41 детский дом семейного типа, открыты центры матери и ребенка, социальная квартира для адаптации подростков, центр реабилитации семей и детей. Постоянными партнерами программы являются Министерство социальной политики Украины, областные службы по делам детей. Величезна кількість людей, сімей, батьків отримали підтримку, допомогу. Той досвід, який є безпосередньо у сирітстві, 10-річний, це є найбільший і найбільше охоплення і дітей, і кількості. За сприяння програми всиновлення фонду сім'ї знайшли понад 9 тисяч хлопчиків і дівчаток. 9090 дітей – це населення 10 Ватиканів. 9090 дітей – це учні 8 школ в нових мікрорайонах Києва. Представляете себе? 8 школ усыновленных детей. Мы нашли первую свою дочку благодаря фонду. Для нас это, в общем-то, там часть нашей семьи, которая всегда рядом с нами. Я, в общем-то, не вижу никаких других инициатив, которые были бы равны этой инициативе. Крім анкет, на сайті розміщено відеоролики. Діти розповідають про себе. Кожна третя дитина, яка була знята, знайшла сім'ю. Ребенок вначале он зажат, он колючий, как ежик. Потом в процессе, когда мы начинаем с ним разговаривать, обсуждать каждый снимок, дети раскрываются, начинают улыбаться. Для працівників програми «Вдячні сім'ї» з усиновленими і взятими під опіку дітьми підготували сюрприз. Это руки усиновленных детей. Хотим, чтобы это дерево росло с каждым годом. Тетяна Писарєва, Володимир Конопля, Віктор Білогорцев. Інформаційна програма «Дзеркало».